З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФМ друзі вітання саме так. Це програма Київголос Її ведучі Дмитро Білобров та Олег Борисов. Ми кожного дня намагаємося спілкуватися з представниками київської влади, та й не тільки для того, щоб розібратися, що відбувається у столиці, що відбувається в Україні, адже не забуваємо, що Київ це серце України, все, що відбувається тут, якось відголошується на всій іншій країні. І навпаки, до речі, саме так програма «Київ Голос розпочинається сьогодні і. Ви можете, звісно, долучатися до нашого ефіру. Завдяки от нашому вайберу Ви можете долучатися 098 009 вісім Номер нашого вайберу можете писати туди ваші повідомлення. А також можете телефонувати напряму в нашу студію 044 33 чотири І до речі, допоки ми ще не розпочали розмову з нашим гостем, хочу зачитати, які повідомлення вже прийшли на наш тоді не Я Нагадаю раніше ми говорили про тему Лукашенка Олекс. Сандра, самопроголошеного президента, щодо його реакції, щодо його заяв, і от нам написало двоє наших слухачів. Зоя написала: значить, що Лукашенко він це Совєтський союз, так. І у нас за клівіту не садять Лука... Лукашенко. Приходьте до нас. Ми посадимо. Написала. А це Іва, да написала. Це вона нам... процитувала інтерв'ю Дмитро да, да, Гордону. Да, да, да. Це вона процитувала інтерв'ю Дмитро Гордону. Ну і так само е... пишуть, що він маразматик, і так далі. І так далі. Здебільшого такі, от от... Одно... дякуємо вам, шановні слухачі, за ваші глядачі, позицію. за так. вашу позицію. Ну добре, давай до нашого гостя, все ж таки повернемось. Вадим Васильчук від фракції Голос. Вітаємо вас, вітаємо. Доброго. Як ваші справи? Супер. Я знову на програмі в голос від голосу бачите, Це як класно як голос від є. голосу. Все, як ми любимо? Да. да до речі, ми сьогодні будемо говорити про е, освіту. Про навчальний рік і так далі, і тому, якщо ну, профільні питання до нас на да, профільні пишуть? питання, якщо є у наших слухачів питання, будь ласка, я продублюю ще раз номер Вайберу, на який можна писати свої повідомлення. Телеглядачі на телеканалі Київ зараз його можуть побачити. Для радіослухачів цитую 098 009 98 98. Отже, пане Вадиме, давайте розпочнемо з загального питання. Навчальний рік 2021. що він для нас готує, чи вже підготовлений, чи готовий до старту і так далі. Готується, якраз завершуються, я думаю, останні ремонти. Тобто, для цього, ну тих приміщень, які потрібні поточні ремонти, бо а, насправді на капітальний, я думаю, вже буде занадто мало. Часу залишилось буквально 20 днів. А для поточних якраз доробити певні підфарбування, певне підоблаштування. Це постійний процес. Щорічний, він постійно відбувається. і Я сподіваюся, що ми будемо як найкраще підготовлені. Крім цього, ми на комісії навмисне закликали департамент охорони здоров'я запитати наскільки. Готові вакциновані наші вчителі нам дали статистику. На жаль, вона не є 100% досі, але я сподіваюся, що вона буде збільшуватися, і ми матимемо як найкращу ситуацію з цього плану. Чесно кажучи, кожного разу, коли от 20 днів вже давно не в школі, а коли кажуть 20 днів до школи, от щось смикається всередині. Якось стає стає страшно. Ваші передбачення, давайте якщо серйозно, ваші передбачення щодо нового локдауну, який в нас здається, все ж таки неминучий восени. А про перехід на дистанційку наскільки це реально, чи дітей все ж таки теоретично можуть залишити у нормальній повсякденній школі? Тому що я нагадаю, що в міністерстві охорони здоров'я сказали, що адаптивний карантин в Україні. Продовжать щонайменше ще на два місяці, зокрема, Віктор Ляшко про це сказав, міністр охорони здоров'я. Ну в нас був якраз крім цього, якраз комбінований формат навчання. Якщо пам'ятаєте, я думаю, для першачків я думаю, все таки буде напевно збережений саме він, тобто буде можливість ходити не в. Онлайн оффлайн в режимі. А от для старших груп буде, я думаю, будемо ще приймати рішення з огляду на те, яка буде статистика. На даний момент статистика зростає, але сказати, що вже є чіткий посил про те, що потрібно вже робити виключно дистанційне навчання, наприклад, з 1 вересня, ще таких рішень, таких нарад не було. Наскільки вас турбує новий цей штам Дельта, який здається, вражає і дітей і підлітків набагато сильніше ніж стандартний коронавірус? Мене особисто він дуже турбує, бо у мене троє дітей. Я думаю, що він кожних батьків турбує. Але зараз важливо теж не перейти в таку, знаєте, глобальну паніку. Тобто, перше, що ми маємо, і я закликаю, це вакцинуватися. Я сам вакцинувався подвійно вже вакциною. І вважаю, що це найперший спосіб, який допоможе нам уникнути якихось гірших результатів через новий штам. До речі, от, щодо вакцин, у нас до Києва скоро приїдуть, приїде нова чергова порція вакцин. Порція, там я не знаю, як це правильно називати. Але, але чи вистачає киянам цих вакцин? Тому що, от, наприклад, з недавніх часів вже у Борисполі в аеропорту можна вакцинуватися. Так само в МВЦ вакцинують людей, продовжують вакцинувати. тобто, Вакцинація стає все більш е, м, Доступні. доступнішою. Так чи є настрої серед киян, чи є от розуміння, чи готові всі вже вакцинуватися, чи більше людей, тому що антивакцинальна кампанія досі продовжується? На жаль, мушу констатувати, що є великий скепсис, все одно при тому, що ми бачимо наскільки, а, от як ви зазначили, новий штам є небезпечним, але цей скепсис у людей нікуди не подівся, і ми мусимо. Я думаю, продовжувати кампанію якраз про вакцинальну, тобто пояснювати роз'яснювальну роботу, вести тому, що є вакцини, вже як я розумію, достатньо. А от людей, які б прагнули вакцинуватись, стає все менше і менше. І це є, на жаль, така статистика не тільки стосується Києва, а вона є по всій Україні. А й загалом по світу є так само цією проблематикою, що є досить високий скепсис до того, чи і уряди підходять під різним форматом, шукають як ми називаємо мотиваційні різні моменти, які дозволяють. Людям прийняти швидше рішення, все таки вакцинуватися. Хтось іде навпаки в наказовому форматі, що це є обов'язковою, але поки що немає жодного іншого способу подавати цю хворобу, тому я. Ще раз можу тільки підтвердити, закликаю вакцинуватись, сам вакцинувався і вам раджу поточнення щодо школи, тому що в минулому навчальному сезоні спостерігали такі побоювання, що батьки боялися віддавати дітей до шкіл або до садочків, угу. знаючи, що ті чи інші викладачі вони не вакциновані. Чи зараз є якісь правила, можливо, зобов'язання, що педагоги повинні бути вакциновані, якщо вони хочуть продовжувати роботу з дітьми? Чи є такі правила? Можливо, щоб за які опираються. Наприклад, uh -huh. принципово кажуть, ні, не буду вакцинуватися, і таке інше, таке інше. Я думаю, що є. і тут заспокоїти я можу тільки одним чином, що максимально від влади ми рекомендували, надаємо можливість вакцинуватися. Більшість е, вчителів та вихователів це роблять. Але на жаль, є все одно, що ці випадки я ще раз кажу, вони ну вчителі і вихователі, вони такі самі учасники нашого суспільства, і вони так само піддаються, на жаль. Агітації проти вакцини і скепсису, що є якісь певні проблематики, які там чи наслідки, що а, вакцина може бути не корисною хоча і ну за моєю інформацією, це є ну, там одиничні випадки, і виключно стосуються тоді, коли у людей була до цього схильність, до цього впання там хвороби певні, і тому могли бути такі, на жаль, випадки. Тому ще раз підкреслюю і хотів би заспокоїти, що ми робимо ну як влада міста максимально все для того. Того, щоб освітні освітяни були вакциновані, і не тільки освітяни, але в першу чергу, тому що скоро навчальний процес. А бюджет, бюджет освіти. Чи він вас задовольняє просто зараз? От бюджет на наступний рік він же, напевно вже складений і вже вклали гроші. в Усе що можливо. Наскільки ви задоволені? тим, скільки грошей виділено на це? Ви знаєте, я думаю, що ніхто нікого не задоволений бюджетом. Це нормальний стан Стандартна тому що практика. є завжди дуже велика кількість питань, які потрібно. Вирішити і їх важко вкласти в той бюджет, який є. Насправді в нас великий достатньо бюджет на освіту, але він зараз на стадії формування на наступний рік. Подання йдуть зараз до департаменту фінансів від районних управлінь та від департаменту освіти. Все це разом зводиться. Я сподіваюся, що на найближчій комісії ми матимемо можливість ознайомитися з проектом відповідним і. Бюджету або, хоча би а як на наступний рік по програмі, панують чи будуть певні коригування, і тоді можна буде ґрунтовніше говорити, щоб бачити реальні цифри, тому що вони ще зводяться. Пане Вадиму, ми з вами здається останнього разу, коли ви у нас були, говорили про школи, про те, що, наприклад, школи на лівому березі в завантажених більше районах, де людей більше, то там і завантаженість шкіл набагато більше у центрі. Вони навпаки, там до 40% можуть займати. А наскільки взагалі зараз ну? от ваша ваша комісія наскільки вона взагалі працює над тим, щоб вирівняти це чи взагалі ніхто не чіпає такого. Ну і там не вистачає, наприклад, у центрі. Ну я не знаю, учнів у школах. Ну і все нормально в цілому. Ні нікого це особливо не бентежить. Ви так посміхаєтесь? Я, я вже чекаю на відповідь. Не, ну бо просто я собі уявив, як комісія освіти організовує автобуси з лівого берега на, в центральні школи. Ну тобто, якщо без жартів, то насправді це нормальна ситуація, що у нас є більш густо райони. Uh -huh. Іде, на жаль, є така проблематика, і тому потрібно шукати вирішення саме там. А де менш, то я тільки можу хіба порадити збільшувати населення України і в певний час вони будуть заповнені, тому що якість шкіл є достатньо хорошою всі по всій території. Немає з цим проблем. Немає у нас є звичайно питання з заповненням вакансій за моєю інформацією, Так само десь є певний момент. Але для цього ми робимо зараз реформу. Я повністю її підтримую а, щодо того, щоб ми мали. Початково середньо розвели ці школи для того, щоб ми мали більш якісний кадровий підбір. Насправді, на лівому березі ми будуємо, ну маємо почати нарешті будівництво в Дарницькому районі нової школи на Крушельницької. Все для цього готово. Кошти видали. Тепер все як кажуть, м'яч на стороні виконавчого органу, щоб він нарешті почав робити свою роботу. Також є певні проекти, які дозволяють добудувати школи, але вони ще потребують фінансування. Я сподіваюся. Що ми побачимо в цьому новому бюджеті саме такі? Закладені кошти для того, щоб ми там, де в нас є якась вже готові школи, але маємо можливість за проектом добудувати обов'язково. Тим паче, що таких проектів близько семи чи восьми є, і це досить швидко дозволяє реалізувати і вирішити це питання. В цьому нам може допомогти звичайно держава. І Тут я би був радий, якби нам виділили додаткову субвенцію від уряду на наступний рік, щоб ми могли вирішити це питання, тому що заклики до того щоб нам повернули 20% ПДФО, поки що не працюють, а це приблизно 10 мільярдів гривень. То, вибачте, і за 10 мільярдів гривень ми, ми могли напевне всі школи в Києві добудувати протягом 2-3 років. І останнє питання, точніше, тема остання, яку хотіли порушити, це політичний сезон. Новий він вже розпочнеться. Ось в вересні, ну має розпочатися. Які пріоритетні питання у вас, як у депутата Київради, можливо, від вашої фракції у Київраді пріоритетні питання і пріоритетні проблеми. Які ви хочете виносити на перший рядок? Добудувати подільську воскресенський міст це як приклад, це, це, це пріоритет киян. Це, це я жартую. Киян. Перепрошую, так ні, насправді жодних жартів. Я сподіваюся, що нарешті буде проект лівобережних підходів. На, на останньому засіданні якраз саме це питання я задавав і меру, і профільному заступнику. Мер наголосив, що якщо в цьому плані не буде зрушень, то профільний заступник можливо може залишитись навіть власного крісла, тому що є у, у нього стоїть чітке завдання, щоб міст нарешті. Ті було збудовано йому постійно звітують, що все гаразд. Але на даний момент, наприклад, досі немає проекту. І це правда питання до експертизи. Я теж розумію всі технічні а, проблеми, які є. Але ну на жаль, а, не можна ж тоді було звітувати ще минулого року, що ось ось дивіться, воно все буде. Ну то кажіть чіткі рамки, угу. okay, вони можуть змінюватись там місяць, два-три, ну не роками. І якщо ми говоримо про подільські мізки, так само є дуже чітке питання, які зареєстрував голова нашої фракції. Там чотири проекти рішення. Ми сподіваємося, що вони будуть ухвалені. Вони стосуються земельно, земельних питань щодо того, щоб пріоритерізації будівництва, наприклад, соціальної інфраструктури інфраструктури, в першу чергу для нас це є пріоритетом. Ми вважаємо, що має бути в першу чергу збудовані, якщо вже беруться для забудови, виділяються певні земельні ділянки. В першу чергу інфраструктура, а тоді вже будуватися житло. Бо на жаль, зараз ми маємо постійне тільки бажання, заяви, наміри про будівництво інфраструктури. Але будується житло про інфраструктуру. Часто забувають от до речі, і тут вже останнє питання: продовження і польського воскресенського мосту і Даринського мосту, тому що кабінет міністрів України виділив 500 мільйонів гривень на добудову і введення в експлуатацію Дарницького мосту. Е, ну як ми це так от внутрішньо називаємо, це такі політичні бої, тому що раніше Кирило Тимошенко, заступник голови офісу президента, говорив про те, що давайте ми добудуємо подільсько скрисянські кличко, сказав, спочатку добудуйте той, і чи не схоже вам можливо це кулуарно якось серед депутатів Київради обговорюється. Така війна мостів, у кого у кого міст довший, так би мовити, Сиво Борисовда чи можна це назвати так? Ну я би сказав, що міст Подільський ще воскресенський будується Дарницький міст він давно збудований, але потребує збудов... добудови з'їзду. Це є набагато легшим завданням. Я думаю, що уряд. Це мав би зробити давним-давно, і насправді його відкривали, якщо я не напомняюсь, тричі чи кілька раз кожного разу. Ну який, тричі, так якийсь шматочок, і тобто залізничний міст з лівого на правий, з правого на лівий. Саме і так. зараз немає... не зараз буде так. ще четверте. Напевне, відкриття. Ви вже ось цього добудованого з'їзду. Тому тут е, я вітаю богий намір добудувати, тому що це допоможе лівому беру. розвантажити, його більше. Він нарешті стане зручнішим для е, заїзду із. З'їзду з лівого берега, але сказати. Хто довший то, Я думаю, вони самі з'ясують. Ну хай з'ясують. Хай це з'ясують. прекрасне на останні. Нам Головне, щоб мости ми... не палили, а будували Так, да, і е ремонтували. До речі, як це... міст Патона. Страждаючий, страшно. Дякуємо. Вадим Васильчук від фракції голос був у нас у студії у програмі Київ голос знову ж таки. Голос Гол... для голосу. Голос для голосу і <рес> голос для голосу. Так, е і знову ж таки, це Київ І телеканал Київ Ви можете передивитися повтор цієї програми вже ввечері. Ну а нас слухайте. Вже завтра о 10.30 Знову ж таки, програма Київ голос. А о восьмій програма Київ Муніншо, де ми з Борисовим байдикуємо як тільки можемо. Ну, байдикуємо це легко кажучи. Звісно, насправді Точно. буде дуже багато актуальної нової інформації, свіженької. І не забувайте, що ви можете писати на наш студійний вайбер, писати ті теми, які вас хвилюють. А ми обов'язково ці теми будемо обговорювати в ефірі і можливо знайдемо на них відповідь. Дякую всім, діма біловроврофолег Борисов. Для вас були у цій студії. Залишайте з Києвом. Київ го